Послання 138. Мої послання принесуть сльози навернення. Четвер, 14 липня 2011 року. 14:30. Моя ніжно улюблена дочко, ти ніколи не повинна забувати, що над тими, які говорять в моє ім'я, будуть знущатися, сміятися і виставляти їх дурнями. Це хрест, про який я кажу. Ніколи не розчаровуйся, коли це відбувається. Багато хто зараз кидає виклик моєму священному слову. Деякі приймають форму щирих питань, які випливають з любові до мене, в той час як інші призначені для того, щоб змусити моє слово видаватися глупотою і нісенітницею. Мої діти повинні прийняти те, що я зараз буду збільшувати спілкування з усіма вами через брак часу. Неважливо, що моє слово оскаржують, натомість будьте радісними, тому що ви знаєте, що саме тоді, коли я спілкуюся з моїми дітьми в такий спосіб, перешкоди будуть з'являтися. Саме тоді ви будете знати, що це я. Якщо при читанні моїх послань мої діти відчувають сльози, то вони знатимуть, що це сльози навернення, дар для кожного з вас через силу Святого Духа. Багато моїх дітей відчуваються беззбентеженими, тому що коли моє слово дається світові в такий спосіб, я можу порушити їхню звичну рутину. Моє слово не принесе щастя кожній душі, тому що іноді правда може бути лякаючою. Якщо вони спочатку сядуть і дозволять моєму миру наповнити їхні душі, впокорившися моїй святій волі, то вони відчують справжнє задоволення. Довіртеся мені, діти, не блокуйте мене. Слухайте уважно те, що я кажу, і я візьму вас в подорож до вічного спасіння. Пам'ятайте, що Бог Отець зараз очолює своє царство, яке жодна людина не може повалити. Будь-яка спроба зробити це призведе до невдачі. Оскільки грішники продовжують ображати мене і мого предвічного Отця, його рука готова буде швидко впасти. З огляду на попередження, він буде стримуватися доти, поки не буде досягнуто навернення. В той же час усі ті, які не приймають істину, повинні знати, що у вас зараз мало часу, щоб підготувати свої душі. Моліться за кожного з вас, щоб душі могли бути врятовані. Ваш люблячий Спаситель Ісус Христос, Цар людства.